місцеве. Шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр» в ефірі «Спортпідсумок» щодо останніх спортивних подій області. Про змагання на спритність і витривалість. На Хмельниччині визначили найкращих приборкувачів вогню. За підсумками обласного чемпіонату з пожежно-прикладного спорту, ними стали юні спортсмени з Нетішина. Загалом за перші змагалися більше сотні юнаків з усієї області. Більше про цю подію – далі. Юнаки долали 100-метрову смугу перешкод, піднімалися по штурмовій драбині, змагалися на швидкість у пожежній естафеті. Спускатися не будуть. Непрості завдання вимагали від спортсменів неабиякої підготовки. І не дарма. Професія пожежника дуже вибаглива до тих, хто її обирає. Тож, наскільки нелегко приборкати вогонь, учасники змагань відчули на собі. Словом, чемпіонат лише для сміливих, та й юнаки налаштовані рішуче. До прикладу, Андрій з Нової Ушиці. Приїхав уперше і одразу за перемогою. Я перший раз приїхав на змагання у місто Хмельницький з пожежно-прикладного спорту. Може, візьмемо якісь грамоти, будемо надіятись на краще. Попри запал цього разу потрапити до трійки сильніших, команді з Нової Ушиці не вдалося. Найкращою стала збірна Нетішина. Друге місце посіли спортсмени Шепетівки, а бронза дісталася кам'янчанам. Організатори відзначили, спортивний рівень учасників порівняно з минулими роками значно виріс. Організаційні складові постійно покращуються. Спортивні досягнення спортсменів також покращуються. І необхідно відмітити злагоджену роботу всіх команд щодо організації проведення чемпіонату. Попереду на переможців чекає вже чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту. Про досягнення подільських легкоатлетів вчергове відзначилася Людмила Оляновська. На Кубку Європи, що відбувся в іспанському Мурсії, спортсменка встановила національний рекорд зі спортивної ходьби на 20 кілометрів. Цю дистанцію українська скороходка здолала за 1 годину 27 хвилин і 9 секунд. В індивідуальному заліку Людмила увійшла до десятки найкращих, очоливши 7-е місце. Атлетка розповіла, їхала за медалями і планувала потрапити до трійки лідерів. Тож, незважаючи на власну перемогу, своїм виступом не дуже задоволена. Відбувалася, саме можу сказати, на такий результат, на час 27. Скажімо, побила свій власний рекорд, але очікування було більше. Якось, скажімо, думалося чи вважалося, що часу 27 буде достатньо для того, щоб попасти в трійку кращих. От, як ми бачимо, я була лише 7-ю, і це не дуже так приємно. Не можу сказати, що погано виступаю, і не скажу, що дуже добре. А тим часом у Хмельницькому продовжують готувати чемпіонів зі спортивної ходьби. Цього разу подільські скороходи змагалися на швидкість на відкритому чемпіонаті обласної ЮСШ. Спортсмени підкорювали дистанції в 1, 2 та 3 кілометри. Найкращі з них представлять нашу область на всеукраїнському рівні. Які спортивні досягнення вже мають атлети і як вони виступили на цих змаганнях, дізнавалася наша знімальна група. На стадіоні Поділля спортивну майстерність відточували такі відомі вже в області та Україні спортсмени, як Людмила Оляновська, Андрій Розгон та Едуард Забуженко. Сьогодні подільські тренери з легкої атлетики виховують нових чемпіонів. У нас є дуже високі досягнення в цьому виді спорту. Є учасники Європи і світу. І тому у нас є стимул розвивати цей вид спорту. І причому ці діти вийшли звідси, з нашої області, і починали з цього стадіону. Ну, тепер вони вже захищають честь нашої країни. Виступати за Україну мріє і 17-річний Андрій. Зараз у хлопця другий дорослий розряд на дистанції 2 кілометри. Займаюся відносно недовго, раніше ходив, але закинув на 3 роки. І от зараз другий рік як займаюся. Покинув, бо був малий, якось на двір побігати. Зараз якось знов зацікавився. Своїм показником на обласному чемпіонаті хлопець незадоволений, каже, здатний на більше. 14:40 і 1:10. А дистанція була 3 кілометри. Можна було краще. 9-річна Даша також хоче бути чемпіонкою, тож цілеспрямовано йде до перемоги. Спонукає дівчину характер легкоатлетичної дисципліни. Вона якась інтересна і, ну, не знаю, якось вона мені дуже якась емоційна. 11-річна Юлія у майбутньому планує підкорити найвищу спортивну вершину – олімпійську. Сьогодні найбільше пишається сріблом, здобутим на змаганнях в Ужгороді. Мої досягнення за ці 5 років – це коли я в Ужгороді пройшла 3 кілометри за 17:34. Я була другою.
На обласному чемпіонаті дівчина стала першою на дистанції 2 кілометри. Про змагання аматорів. На Хмельниччині визначили переможців обласного етапу чемпіонату України з дворового футболу. У фіналі зустрілися команди зі станції Дунаївці, села Лісоводи Городоцького району та Хмельницького. Як проходили ігри і яка з команд виявилася найспритнішою – дивіться далі. Хлопцям зі станції Дунаївці усе під силу. У футбол грають з маличку, тож зі шкіряним м'ячем на «ти». Гарну гру показали цього разу, утім суперник виявився сильнішим. Матч з командою лісоводів Городоцького району відбувся з рахунком 3-5. Був нормальний футбол, нормально зіграли, команда була сильна, достойна. Все було нормально, все йшло за правилами, нам подобалася гра. Сили не було такої мощної, як... Вона була сильніша команда, того й ми будемо старатися, щоб виграти, щоб перемагати далі. До останнього надії на перемогу не втрачав і наставник дунаївчан. Утім, запевнив, головне – участь. Рівень такий ще не дуже, але все в них впереді, молодці. Головне, що стараються і хочуть грати. Ну, це саме головне. Хлопці з Городоцького району не залишили ніяких шансів суперникам завдяки згуртованості і зіграності. В школі почали грати на змаганнях. Відтоді є команда. У цих футболістів великий потенціал. Для свого рівня, для свого двору непогана гра. Тренери повинні дивитися на них і забирати їх кращі умови, кращі команди. Як почали ігри, так і закінчили. У підсумку перше місце посіла команда з Городоцького району, друге – у хлопців зі станції Дунаївці. Бронзу здобули хмельничани. Організатори зазначили, як для аматорів зіграли непогано. Звісно, рівень ніже, ніж в дитячій спортивній школі, тому що там конкретно професіонально займаються на секції, їздять часто на соревнованнях, а ці діти як любителі. Попереду на переможців чекає фінал чемпіонату України з дворового футболу. Хмельницькі фехтувальники знову з нагородами. На всеукраїнських змаганнях серед шаблістів у Києві вони отримали 3 відзнаки. У змаганнях серед жінок Ольга Жовнір з Нетішина поступилася лише Ользі Харлан. Ще 2 нагороди хмельничани завоювали в змаганнях серед чоловіків. За підсумками 2 етапів переможцем став Дмитро Бойко. Олег Штурбабін з Нетішина став 3-м призером. Загальний успіх йому принесли 3-те та 4-те місця в 2 турах змагань. На Хмельниччині визначили і нагородили найкращих спортсменів області. При цьому враховували досягнення подолян за перше півріччя поточного року. Як виявилося, чемпіонів Європи та світу серед наших спортсменів чимало. Практично в кожному з видів спорту є свої герої. Більше про спортивні здобутки краян – далі. Нагороджується Кондратов Павло Васильович за перше місце у відкритому конкурсі до стрімбоксів у Угорщині. Хмельницькі кікбоксери потрапили одразу з корабля на бал. Щойно з нагородами повернулися з Кубку світу. Ми буквально вчора повернулися з Угорщини, з міста Сагіт, де проходив Кубок світу з кікбоксингу. Хмельниччина представляла 6 спортсменів, 4 з них стали чемпіонами світу, і одне друге, і одне третє місце наше. Не вщухли емоції навколо поєдинків хмельницького боксера Аркадія Карцана. На чемпіонаті Європи серед юніорів, що нещодавно відбувся у Львові, спортсмен виходив на ринг 4 рази. Аркадій залишив позаду досвідчених суперників з Італії, Сербії, Болгарії та Ірландії. І став найкращим серед боксерів у вазі до 80 кілограмів. Вражень дуже багато, дуже радий був, коли переміг. Я дуже довго до цієї мети йшов, дуже багато тренувався, щоб стати чемпіоном. Давно так не тішили вболівальників і наші регбісти. У квітні українська збірна здобула перемогу на юніорському чемпіонаті Європи. У складі команди синьо-жовтих зіграли 3 хмельничанини – Олексій Білик, Валерій Мінь та Роман Гуцалюк. Спортсмени не приховують, радіють і перемозі, і визнанню. Суперники були нормальні, я б не сказав, але ми сильніші. То, що ми взяли перше місце. Дякую за те, що все без травм. Все добре. А Павло Алтухов 2 травневими бронзами, здобутими на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное, незадоволений. Це всього бронза і враження були, ну як, настрой на роботу є далі, бо хочеться кращого результату. Знайшлися серед подолян і рекордсмени. Вадим Довгенюк здобув золото і встановив рекорд на чемпіонаті світу з жиму лежачи, що нещодавно відбувся в Швеції.
досягнення не могли залишитися поза увагою, тому і було вирішено провести урочистості вже зараз, а не до Дня фізичної культури і спорту, як зазвичай. Ми вирішили, одна справа, не чекати вересня Дня фізичної культури та спорту, вирішили відзначити вже за перше півріччя найкращих спортсменів, тим паче, що сьогодні на Хмельниччині велике свято, тому що майже кожен вид спорту приносить золоті та срібні нагороди з чемпіонатів світу та Європи. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про здобутки подільських кікбоксерів. До нашої студії завітали золоті призери Кубку світу Ярослав Сабар та Нікіта Проценюк. Вітаємо вас. Повернулися з Кубку світу з медалями. Діліться враженнями. Враження дуже добрі були, як приїхали. У нас Маню проводилось 4 дні. Ми 4 дні боксували, провели по 2 бої. Да, тобто кожного дня, да, у вас були змагання? Ну так, да, так як ми приїхали, спочатку у нас були зважування, ну, розселились в готель, на наступний день боксували старші спортсмени, а після того вже почали по юніорам проводити змагання. Провели по одному бою, виграли і пішли в фінал. Так, а який з поєдинків запам'ятався найбільше? Ну, в мене от з угорцем саме тяжкий був поєдинок, такий один із тяжких, так як ну, він доволі таки був перспективний. Ну, я думав, що спочатку перший раунд програвав, потім вже зібрався і наче почав виігрувати його. Ну, в мене я боксував з турком. Бой був такий не дуже тяжкий, я готувався і 3 раунди провів добре. Так, як думаєте, завдяки чому вдалося перемогти? Ну, насичення були тренувальні. Тренувалися ранком, ввечері, ходили в басейн. Це воно давало якби силу. І їхали тільки за перемогою. Тому так якось воно так і вийшло. В прошлому році на чемпіонаті світу здобуло 3-е місце. От я вже 2-е здобув місце. Наступне буде золото. Так, тобто це вже для вас не вперше було. Так. Да? Так, що найбільше запам'яталося на цьому кубку? Ну, думаю, змагання, так як настільки все було дуже класно, добра організація була, все сподобалось, багато учасників було, багато чого нового побачили, цікавого. Так, хто з вами ще їздив? З нами їздило з Хмельницького ще 4 спортсмена. Ще троє здобули золото, і дівчина одна здобула бронзу. Так. Їхало 3 тренера, їх з Хмельницького теж. Ваші наставники, так, да, підтримували вас? Так. Зборна України їхала з різних міст, всі разом їхали. А взагалі у вас була велика така збірна? Ну, виступало 31 спортсмен з цієї України. І в основному з яких міст були спортсмени? Кривий Ріг, Житомир, Київ. Ну, можна сказати, що зі всіх, навіть, ну, дуже багато було спортсменів з України. Велика сьогодні цей раз зборна поїхала. Дуже багато, цілий автобус. Так, ви раніше вже з ними зустрічалися чи ні? Ми так знайомі, так як на чемпіонатах України зустрічаємося, спілкуємося. Так як раніше з ними зустрічались, бачили. Так, добре. Розкажіть, як готувалися? Ви казали, що тренувалися кожного дня, вранці, ввечері, да? Да. І чи взагалі ви в такому режимі завжди тренуєтесь, чи саме напередодні змагань? Ну, виходить, ми стараємося тренуватися кожну тренування все більше і більше. Ну, перед змаганнями беремо по 2 тренування, тренуємося ранком, вечором. Перед змаганнями так сильно, виходить, ні. На початку змагань, коли знаємо тільки дату, то що стараємося не давати так жорстко тренування, а вже перед змаганнями за місяць, вже насичені тренування, утром тренування починається. Ну, ми такі на фізичні тренування, тобто там кросики, там, ну, таке все. А от вже вечірня тренування – це вже лапи, відпрацювання на грушах, на снарядах і в парах. Підготовка. Лично з тренером боксіруємо. Так, а що на тренуваннях дається найважче? Ну, тренування – це взагалі, це як… Вся тренування. Це дуже тяжко, ну, просто в бою, це, мабуть, бой – це найлегше, що можна провести. А саме тяжке – це тренування. Тренуватись дуже тяжко. Настільки це потім устаєш, приходиш, помився так і лягаєш спати одразу.
Зранку так же само знову тренував. Встав і на тренувку. Так, але, мабуть, якщо гарно потренуєшся, то й гарно виступиш. Ну так, да. Це нам дало перемогу. Так, розкажіть про своїх наставників. Хто вас готував до Кубку світу? Готував Павло Ходецький, мене Павло Ходецький, Юра Бабій. Велике їм за це дякую, за те, що виховали, допомогли. А мене Олег Лобовий і коуч Сергій. Так, і вони з вами, хто з вами їхав з наставників? Ось ви кажете, що з вами їздили три мої тренери. Мої два тренери їздили. І ще один тренер з Кам'янськ-Подільська. Лоботюк. І відчували підтримку з боку наставників? Ну, звісно, так, як даже зборна України їхала, вони якби судили вже, вони були суддями змагань, то ну, збірна України нас дуже підтримувала, нас повезло, ну, що ми друг друга підтримували, і з цього ще воно дає якби силу, дає натхнення перемагати. Так, добре. Ну, і ось ви бачили вже багато поєдинків, самі проводили поєдинки, бачили, як ваші друзі їх проводять. Кого вважаєте головними все ж таки такими суперниками? Ну, у нас так, суперники всі, хто в моїй ваговій категорії, це всі суперники. Так ти маєш цей. В Україні ми всі, ну, там ми всі друзі, там ми виступаємо за одну збірну, за Україну, відстоїмо честь України, щоб доказати, що ми кращі, кращі із кращих ми там. І, ну, це, якби, в нас немає такого, що суперник, ти суперник. Ми всі одна, всі одні, одна зборна. Так, ну ви стали золотими призерами. Чи розраховували на такий результат? Ну, їхали так, звісно, тільки за перемогою. Хотіли доказати, що ми кращі із кращих, що ми готувалися, що ми дійсно маємо перемогти, доказати. Ви ще навчаєтесь у школі. Як вдалося досягти вже таких успіхів, незважаючи на свій вік? Все це тренування. Тренування. Вже довго тренуємося, вчається. І так досягли. А розкажіть, ось пригадайте, як все починалося? Як обрали для себе кікбоксинг? Як прийшли на тренування? Розкажіть свою історію спортивну. Ну, і от в мене все було так. Я грав там в комп'ютері, нічим не ходив, не займався. Потім притащили, сказав, на. От 7 років мене затащили в залу, без сили, бо не хотів ходити. Ну, рік там, ну, мені ще це було не цікаво, а потім якось так, ну, спочатку там проігрував змагання, потім одні виграв, вже, ну, було таке, що хочу наступні змагання, другі виграв, третій, і так воно і пішло, і вже, ну, дуже це, якби хочеться йти, перемагати до кінця. Стимулювали вже, так? Так, да. Був стимул з чимось йти. Ярославе, пригадайте, як ви обрали для себе кікбоксинг? Я вибрав секцію, пішов спочатку на футбол, потім ще кудись. І потім пішов на кікбоксинг. Мені дуже сподобалось. Я почав боксувати, пішов на перші змагання. І так продовжую. Хочу досягти великих результатів, стати майстром спорту. Так, ну і пригадайте свої перші змагання. Ось ви кажете, спочатку програвали, там? Які ваші такі перші? У мене перші змагання були в 2008 році, так як і зараз пам'ятаю. Проводились вони в... Десь в Україні проводилися? Так, в Хмельницькій області Кубок Мера був в воїнській часті, ну, біля Дубова, виходить. Тоді я відбуксував перший бой, я його виграв, і кругова одразу пішла, і через один бой знову я боксірую. І тоді вже як не встиг встановитись і програв. Зайняв третє місце, так як зараз пам'ятаю. Але все одно до трійки сильніших увійшли? Так. Да. Молодець. Ярослав, а які були ваші перші змагання? Як вони відбулися? Перші бій проводив нас в Хмельницькому в області. І я відбоксирував два бої і вже зразу був в фіналі. Ну, перші змагання, виходить, отримав друге місце і вже всі слідуючі в мене були перші. Так, ну, тобто також показали хороший результат. А ось які з цих змагань вам запам'яталися найбільше? Можливо, ви десь програли або виграли? Такі саме найбільше це міжнародні запам'ятовується, звісно, бо так як це вже за кордоном. Це от в тому році це чемпіонат світу в Італії, в цьому році це Кубок світу в Угорщині. Такі саме більш, ну, найкласніші, найцікавіші змагання були. А чим вам вони найцікавіші здаються? Чому? Велика конкуренція, виходить. І азарт. Да, коли тут виходиш, тут не українець, ти розумієш, що проти тебе якийсь там нігер чи там з Турції, це, ну, настільки хочеться його виграти, щоб доказати, що ми кращі, що ми йшли до цього і, ну, нарешті це настало. Варті перемозі, так? Да. Розкажіть ще про свої досягнення. Ось ви у нас золоті призери Кубку світу. Це вже такий
великий дуже результат. Які у вас ще є досягнення? Ви у нас кандидат в майстри спорту. Да? Як довго йшли до цього? Ну, йшли, виграв спочатку перший, виграв чемпіонат області, потім чемпіонат України. І так воно приходить, виходить, якщо попасти на такі вже міжнародні змагання, потрібно бути в зборній Україні і виграти, пройти все по етапам. Чемпіонат області, чемпіонат України, стати першим номером, так як ми з Яріком є першим номером в Україні. І тебе кажуть, їдеш чи не їдеш, якщо сподобався, то їдеш. І от ми от сподобались і нас взяли на Кубок світу. Тобто саме такий відбір був, на Кубок світу? Тобто, попередні такі етапи проходили. А з попередніх етапів який був найважчий? Область чи Україна? Україна, це, як сказати, там збираються всі області. Тож дуже багато приїжджає, то велика конкуренція. Ось багато людей. Пригадайте останній чемпіонат України. Як він для вас? Зрозуміло, що ви стали першими, тому що вас обрали на Кубок світу. В Броварах Київської області відбувався. Тоді там в мене було 8 людей в ваговій категорії. Теж, з різних куточків України. І хто тоді були головними вашими суперниками на Україні? З Києва. Києва було дуже багато. З різних. Вони всі, в моїй ваговій категорії дуже багато сильних спортсменів. Запоріжжя був теж сильний спортсмен. Я з ним зустрівся в фіналі. Його виграв 3-0. Зі всіма дуже тяжко працювати, так як просто треба їх не то, що сили обіграти, а треба подумати і технікою обіграти. Так, і скажіть тепер, що ви могли порадити ось хлопцям, які хочуть займатися кікбоксингом? Яким треба бути? Треба бути наполегливим, старатися і завжди ходити на тренування, не пропускати. Бо якщо ти пропустив одну тренування, а твій суперник наоборот пішов, значить він вже сильніший за тебе на одну тренування. Потрібно не лінуватися, вставати з тих комп'ютерів і йти в зал, так як спорт – це дуже добре. Не курити, пити, а займатися спортом – це дуже добре. Так, а ось перед змаганнями, що важче – підготувати себе фізично чи налаштуватися морально? Це і то дуже тяжко. Потрібно і фізично, так як ти розумієш, що він може бути сильніший, тобі треба налаштуватися краще в нього. І морально теж треба наготуватись, виходить, так як це теж дуже влияє. Все важко. Да. Все важко. Тобто не можна сказати, що важче? Тут і то тяжко. І розкажіть, ви повернулися з Кубку світу? І взагалі, як вас зустрічали? Вдома, в школі? Дуже всі зустрічали вдома, обнімали, дзвонили, хвалили, що я виграв. В школі теж. Всі раділи, вашим успіхом? Це навіть для нас. Нам дуже теж приємно, що вже друге місце, друге, перше, а не вже як на того року третє. Це вже якісь привезли для України щось. Так, багато привезли. 16 перших привезли. Помню, скільки друг. 7 срібних і бронзових 6. Україна так показала високий, достатній рівень. Дуже високий рівень, так. Привезли дуже багато. Дуже багато медалей привезли. Давно не було, так. Так, добре. Скажіть, що плануєте у майбутньому? Ось вже є такі досягнення. Які плани на майбутнє? Виповнити майстера спорту і так іти до міжнародного майстера спорту, виграти теж чемпіонат світу і так далі виігрувати. Потім всемірні ігри, які будуть у 2016 році в Пекіні. Тобто вже готуєтесь? Не знаю, чи ми туди поїдемо, так це вже не більший рівень, вищий. Треба тренуватись, працювати над собою, бути ще кращими і перемагати. Дякую. Ми вас вітаємо ще раз з перемогою. Бажаємо вам нових перемог і всього найкращого. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні гості до нашої студії завітали золоті призери Кубку світу з кікбоксингу Ярослав Сабар та Нікіта Проценюк. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Хай щастить!